Вітаю усіх, хто до нас приєднався. Ви дивитесь новини у студії Богдана Сарабун. Дивіться сьогодні у випуску. Двох підлітків, які травмувалися під час вибуху гранати у селі Колодіївка, з обласної університетської лікарні перевели до дитячої обласної лікарні. Пораненому внаслідок вибуху гранати у Тернополі зібрали більше 8 літрів крові. Понад 40 школярів зі Сходу України приїхали сьогодні на Тернопільщину на Різдвяні свята. 170 дітей з малозабезпечених і багатодітних родин Тернопільщини отримали різдвяні подарунки з Чехії. У Тернополі відбувся ювілейний вечір, присвячений 90-річчю Ярослава Омеляна. Двох підлітків, які травмувалися під час вибуху гранати у селі Колодіївка, з обласної університетської лікарні сьогодні перевели до дитячої обласної лікарні. Про це нам повідомив головний лікар обласної дитячої лікарні Григорій Корицький. Стан 24-річного травмованого не змінився, він важкий, у нього множинні осколкові поранення обличчя, грудної клітки та шиї. Травмований перебуває у першій лікарні. Про це нам сьогодні повідомив завідувач відділу інтенсивної терапії міської лікарні номер 1 Петро Комар. Ще одна дівчина наразі перебуває в обласній університетській лікарні. Її стан не змінився, він важкий. Про це нам розповів завідувач відділу інтенсивної терапії обласної університетської лікарні Олег Єм'яшев. Про стан п'ятого травмованого, який вчора знаходився в отоларингологічному відділенні університетської лікарні, наразі від лікарів дізнатися не вдалося. У відділенні лікарні не відповідали на телефонні дзвінки від наших кореспондентів. Зазначу, вибух у селі Колодіївка під Волочиського району стався 2 січня близько 23 години. Про це нам повідомив черговий управління цивільного захисту Тернопільської облдержадміністрації Євген Іськів. Причина вибуху – необережне поводження з ручною оборонною гранатою. Це версія поліції, яку вчора, 3 січня, озвучив начальник слідчого управління Нацполіції в області Володимир Галевич на прес-конференції. Кому належав вибуховий пристрій і хто приніс його у нежитлове приміщення, наразі встановлює слідство. Про це нам сьогодні повідомив заступник речника Нацполіції в області Андрій Василик. Вчора наші кореспонденти були у селі Колодіївка, де стався вибух гранати. Пропоную переглянути архівне відео і дізнатися деталі вибуху. Ось це приміщення, в якому стався вибух гранати, за словами старости села Колодіївка і села Панасівка Марії Барановської. Це приміщення належало бабусі однієї з дівчат. Ніхто з сусідів коментар давати не захотів. Відмовилася говорити і бабуся травмованої. Приміщення бабусі, у неї з дівчат, воно там ніхто не живе. Будинку вони святкували Новий рік і, напевно, теж продовження. І стався така прикра подія. А з другої сусіди не дозволили дитині піти, сказали, що вистачить святкування. І от дитину врятувало. Четверо з нашого, а одна з Ходачкова. Хлопчина, ну, в нього бабуся тут. 14-річний Назар Вуздаревич – учень 10 класу, волейболіст шкільної команди, каже директор Колодіївської загальноосвітньої школи Анатолій Комуніцький. Це дитина з прийомної сім'ї, навчається тут фактично від першого класу. Тут навчалися його старша сестра і старший брат. До речі, брат зараз в АТО, доброволець від ДУК. Дитина дуже добра. Дитина дуже спокійна. Як дитина туди попала, чого він там був, це звичайно, що ніхто поняття не має. Травмована 15-річна Христина Гузак навчається в 11 класі цієї школи, каже Анатолій Комуніцький. Вона дуже хороша дитина, добра дитина, вона не зла. Дуже добра дитина. Їй все цікаво, її всюди є багато. Мама дуже любить, в неї троє дітей, Христина наймолодша, вона дуже любить своїх дітей. Просто мама була в мене головою батьківського комітету. За словами начальника слідчого управління Нацполіції в області Володимира Галевича, повідомлення про вибух у селі Колодіївка надійшло до поліції о 23 годині 25 хвилин 2 січня від лікаря Тернопільської обласної лікарні, куди направили одну з травмованих.
травмованих. Після повідомлення у село виїхала слідча група. Нами було встановлено, що в селі Колодіївка є хата, фактично нежила хата, нежиле господарське приміщення, в якому молоді люди збиралися для того, щоб спільно провести час. І вчора, безпосередньо в вечірню пору, один з чоловіків, який сам є жителем Тернопільського району, і останній час він перебував в родичів у Підволочиському районі, прийшов туди за вказаною адресою, де знаходилося ще чотири молодих людини, з яких двоє повнолітніх, двоє було неповнолітніх. Під час спільного проведення часу є інформація, що цей чоловік, який прийшов, приніс з собою також гранату РГО. І коли вони там знаходилися в тому приміщенні, то ця граната вибухнула. Більш детальної інформації, які саме обставини, за яких обставин вона вибухнула, хто до неї торкався, ми наразі надати не можемо, тому що тілесні ушкодження у всіх п'яти молодих людей, які знаходилися у вказаному будинку, є досить серйозними. 22 осіб сьогодні здали кров для Михайла Башаєва, військового 131-го окремого розвідувального батальйону, який травмувався внаслідок вибуху гранати в будинку на вулиці Макаренка, 2 у Тернополі. Про це нам повідомив головний лікар обласної станції переливання крові Петро Лучанко. За його словами, зібрали більше 8 літрів крові. Цього достатньо для переливання травмованому. Товариш пораненого Любомир Грабас розповів, що Михайлу вчора зробили операцію. Ще одну мали зробити сьогодні. За його словами, стан чоловіка стабільно важкий. Зазначу, повідомлення про вибух гранати у будинку на вулиці Макаренка, 2 у Тернополі надійшло на лінію обласного управління з питань цивільного захисту населення 2 січня о 15 годині 20 хвилин. Про це нам повідомив оперативний черговий цього управління Ярослав Скалецький. Зовні будинок не ушкоджений, сусідні квартири теж. Ви бачите кадри кімнати, де стався вибух. За словами начальника слідчого управління Нацполіції в області Володимира Галевича, у будинку на Макаренка, 2 у Тернополі, де стався вибух, вибухнула оборонна граната F1. За попередніми даними, її у кімнату будинку приніс чоловік, який є учасником бойових дій. Наразі правоохоронці проводять слідчі дії, аби підтвердити цю інформацію. За словами начальника Нацполіції області Олександра Богомола, правоохоронці порушили кримінальні провадження за 3 статтями Кримінального кодексу України. 115-ю – раптова смерть під час нещасного випадку, 263-ї – незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами, а також 128-ю – необережне тяжке або середньої тяжкості тілесне ушкодження. Сьогодні двоє людей загинуло в результаті дорожньо-транспортної пригоди в Бучацькому районі, повідомив заступник речника Нацполіції області Андрій Василик. За його словами, аварія трапилася о 16:30 неподалік села Доброполе на автодорозі Тернопіль-Івано-Франківськ. Зіткнулись і вантажівка та Kia Sportage. В результаті аварії загинув водій легкового автомобіля та дитина 2007 року народження. Ще 2 пасажирів доправили до Бучацької центральної районної лікарні. В одного з пасажирів відкрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку. В іншого підозрена закриту черепно-мозкову травму. Про це нам повідомила чергова медсестра приймального відділення Бучацької районної лікарні Іванна Мельник. Люди, які цього року оформили субсидії на житлово-комунальні послуги, замість пільг отримуватимуть гроші, повідомив начальник департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Вадим Боярський. Кошти виплачуватимуть в Ощадбанку. Ті, хто звернулися за субсидіями до 2019 року, будуть отримувати пільги за старим зразком. Написати заяву на монетизацію вони зможуть після 1 травня. Зазначу, за словами Вадима Боярського, в Тернопільській області субсидії мають 130 тисяч домогосподарств.
Для тих людей, які за сьогодні отримують субсидії і звернулися за субсидією до 31 грудня 2018 року, нічого не змінилося. Вони будуть продовжувати отримувати субсидії в тій формі, яка їм призначена до нового року. Разом з тим запроваджується механізм для людей, які звертаються з 1 січня 2019 року, виплати субсидії через Ощадбанк. Що це означає? Це означає те, перше, що механізм сам призначення субсидій не змінився. Тобто буде подання заяви з відміткою про те, що прошу виплатити мені субсидії, надати мені субсидії через Ощадбанк, а Ощадбанк вже буде регулювати по пріоритетності виплату і оплачувати за житлово-комунальні послуги субсидію за громадянина. Понад 40 школярів зі сходу України приїхали сьогодні на Тернопільщину на Різдвяні свята. Першими цьогоріч прибули учні Бахмутської школи з Донеччини. Як зустрічали їх на залізничному вокзалі Тернополя, бачили наші кореспонденти. 9:30 до Тернополя прибуває потяг, яким їдуть 17 дітей із села Бахмутське Донецької області. Вони вперше проведуть Різдвяні свята на Тернопільщині. Це учні віком від 12 до 17 років. Я чекаю, щоб тут було більш цікавіше. Ну, у нас там, може, походять по хатах, а так, щоб по-справжньому, як в казках, або де пишуть, то... Мені здається, тут більш духовно воно святкується, тому що це Тернопіль, це зовсім Західна Україна, зовсім інше місто. Супроводжує дітей директор Бахмутської школи Тетяна Мартинова. Вона каже, 2 тижні тому у школі оголосили про поїздку на Тернопільщину, і учні самі зголошувалися. Почали записуватися, і дійсно ми зразу набрали групу, набрали так діток трошки старшеньких, щоб більш таки були самостійні. 2-3 роки тому назад вони їздили в Івано-Франківську область. Влітку ми були в Закарпатті, в Сфалявському районі. Проживання дітей у сім'ях у Гусятинському районі організовувала начальник відділу освіти Васильковецької сільської ради Зоряна Рога. Ми, батьки, працювали в телефонному режимі з адміністрацією закладів загальної середньої освіти, безпосередньо керівники вже працювали з батьками. Були навіть додаткові черги за цими дітьми. Сім'ї надійні, так, батьки відповідальні, діти відповідальні. Це є наші зразкові сім'ї нашої громади, які відгукнулися на ці пропозиції. Із залізничного вокзалу діти вирушають до Васильківців. За словами Зоряни Роги, там їм проведуть екскурсію місцевою школою і розвезуть до сімей. 31 година їхали частями до Львова, потім до Тернопільщини. Зараз будемо їхати ще 2,5 години до Гусятинського району. Ця дорога того варта, бо пізнати світ, побачити, як тут люди живуть, як ці традиції всі робляться. Ми то про них читаємо, там вчимо, а це все пережити якось буде, гадаю, буде весело. 4-5 число – це буде екскурсійні поїздки. У них знайомо там з районом, там сусідніх так кажуть, будуть возити, дехто там і в Зарваниці їх повезуть, бережани. Вже 6 числа вони будуть готувати в сім'ях вечерю, ну і вечеряти. Також на Різдво там будуть в сім'ях, от, і крім того, в них буде там ще певна програма, там вже кожен район по-своєму робив 7 числа. Ірина Терлюк, Юрій Багрій, новини. А о 15-й годині потягом Маріуполь-Львів святкувати Різдво на Тернопільщину прибули 24 школярі з Луганщини, по 12 дітей із Троїцького та Рубіжного. Вони проживатимуть у Борщівському районі, у Мельниці-Подільській, Скалі-Подільській, Борщовій, селах Кривче, Пилипче, Германівка, Ланівці Борщівського району. Дітей повезуть на екскурсію до печер у селі Кривче. Дорогі діти та шановні керівники, бажаємо вам приємних вражень під час перебування та веселих різдвяних свят. Із села Троїцьке приїхали вихованці 2 ліцеїв. Ми приїхали з Троїцького, щоб дізнатися про Тернопіль, чогось цікавого, побувати в цікавих місцях, дізнатися культуру Тернопіля. Та відпочивати. І відпочивати. Та минулого року я була у Львові, теж приїжджала на різдвяні канікули. Мені дуже сподобалося. І зараз я теж сподіваюся, що отримаю дуже багато емоцій. З Рубіжного приїхали учні 4 шкіл.
Це мегаваліза. Ми приїхали сюди на цілих 8 днів із Східної України. Теплі речі. Багато теплих речей, бо сказали, що тут дуже холодно. Щасливі, що узнаємо ці традиції, обичаї і поділимося, звісно, своїми. Я привіз у подарунок родині, який я буду, я привіз мед. У нас є власна пасіка, ми добуваємо мед з батьком, з дідусем. А взамін я хочу отримати гарні емоції. Ірина Терлюк, Юрій Багрій, новини. Завтра об 11:29 до Тернополя потягом прибудуть школярі зі Старобільська та об 11:59 з Лисичанська Луганської області. Вони проживатимуть у Бережанах. 8 січня о 18 годині школярі долучаться до встановлення рекорду Тернополя – одночасного виконання коляди найбільшою кількістю людей. 72 дітей зі Сходу перебуватимуть на Тернопільщині до 9 січня, каже Ігор Чорний. Акцію «Схід і Захід разом» представники облдержавної держадміністрації проводять 5-й рік поспіль. За цей час різдвяні свята області відзначили понад 1000 дітей зі Сходу. Сімдесят дітей з малозабезпечених і багатодітних родин Тернопільського, Зборівського, Збаразького, Теребовлянського районів та Тернополя отримали різдвяні подарунки з Чехії. За ними вони прийшли до Тернопільського Карітосу, де акцію «Різдвяний подарунок дітям Тернопілля» організовують з 2007 року. Далі у сюжеті. У Ірини Каспрук сплотичі шестеро дітей. Разом з мамою діти заколядували та подякували благодійникам з міста Оломоуц чеською мовою. А била тато виздічка велице небо необвикло. Протоже вона се об'явила, аби огласити цілому святу радосну новину. Ве свят ненависті, злоби, апихи прийшла ласка. Ірина Каспрук розповіла, майже тиждень вчила з дітьми колядки. Ми текст звернулися до людей, які знають чеську мову, які можуть перекласти, і до людей, які нам помогли то гарно прочитати, а з дітками вчили. Це все йдеться, знаєте, щоб дитина цінувала той подарунок. Її донечка Марія подарунки з Чехії отримує не вперше. Минулого року я отримала, що там були одяг, капці, все таке, що ти вдягаєш, ти можеш ходити на двір. І ще була така ваночка із її бідьон. Іванка Чорній отримує свій подарунок. Поруч з нею її батько Ярослав. У їхній родині 10 дітей. Я дуже вдячний цьому організації і дай їм Боже здоров'я. Божена Ярущук з Тернополя прийшла з татом Олександром. У їхній сім'ї троє дітей. Я мрію, щоб там була лялька. Не знали, що можливо подарунки будуть, але що саме, то вони ж не знають, це буде сюрпризом для них. Подарунки дітям вручали директор Карітасу з міста Оломоуц Вацлав Кеперт та організатор акції «Різдвяний подарунок» від Тернопільського Карітасу Роман Галак. Ті різдвяні подарунки приготували наші чеські родини. Вони від нас отримують ім'я і прізвище, і зрост, вагу, або номери одягу, або взуття. Ну а що би, наприклад, потребував, а що по чим бажав, на та родина потім йде, ціла родина, йду до супермаркету, покупаю ті нові речі, побалю їх до папіра, напишу такі різдвяне бажання, ну, а привезу на Каритас. На часто ті наші родини, то небагаті родини, но ребята з доброти серця, з любові к другим людям, хоча зробити радість. Ця акція, можна сказати, така, проходить з 2007 року. Кожен рік ми збільшували кількість дітей, ми міняли, тому що переважно це діти 13-14 років, які вимагають від нас Карітас Оломоуц, що ми набрали таких дітей. Це багатодітні сім'ї. Це діти-сироти круглі, діти-напівсироти, діти, такі, які знаходяться в тяжких таких життєвих ситуаціях. Анжела Шова, Василь Панчук, новини. Це вся інформація, яку я встигаю розповісти вам сьогодні. Більше новин, а також сюжет про ювілейний вечір, присвячений 90-річчю Ярослава Омеляна. Дивіться на нашій сторінці у соцмережі Facebook «Новини.UA Тернопіль. Обласне радіо». Я прощаюся з вами, бажаю вам приємного завершення вечора і вдалих вихідних.